Служба безпеки України заблокувала на Буковині ще один протиправний канал незаконного виїзду українських громадян призовного віку за кордон. Організував його мешканець Чернівців. Щоб приховати свою незаконну діяльність, він зареєстрував у месенджері Telegram анонімний акаунт, з якого вів переписку з клієнтами. Чоловіків, які хотіли втекти від призову, шукав методом так званого «черестинного радіо», тобто за рекомендацією знайомих. Загалом схема виглядала так. Зловмисник на власному автомобілі перевозив ухилянта ближче до держкордону. Там він його залишав, вручивши карту місцевості і безпосередньо обговоривши різні варіанти напрямків руху до місця незаконного перетину. Далі організатор каналу скеровував клієнта вже дистанційно, надсилаючи йому в месенджер координати наступних точок, до яких той мав рухатися самотужки. Була така послуга 3,5 тисячі доларів США. Наразі організатору незаконної схеми повідомлено про підозру і триває розслідування для встановлення інших осіб, ймовірно, причетних до злочину.